87% виборців на Дніпропетровщині проголосували за Володимира Зеленського. Це остаточні дані ЦВК. Чи не найбільше підтримали переможця другого туру на його батьківщині у Кривому Розі? Чого очікують від новообраного президента у нашому регіоні? Думки мешканців, політологів та економістів зібрав Всеволод Прокоф'єв. Кривий Ріг. Тут народився та виріс Володимир Зеленський. І саме тут його підтримують чи не найбільше. Близько 90% місцевих виборців. Криворіжці зізнаються, від нового президента свого земляка хочуть усього й одразу. Щоб він все змінив. Абсолютно все. Щоб життя стало краще. Пенсія, зарплати. Коротше, все було класно. Більше ви робочих місць. От іменно, щоб молодь нікуди не уїжджала. Щоб він покінчив цю корупцію в Україні. Це перш за все. Як не буде корупції, буде краще жити нам всім. В першу чергу всі хочуть більше завершення війни. А от вже на вулицях Дніпра людей розпитуємо, чим міг би допомогти Володимир Зеленський нашій області. Не треба, я кажу, допомагати, не заважайте. Мені здається, це головне. Там, мені кажется, що президент должен решать что-то на глобальному рівні. Для дома у нас є мер. Якщо він почне делать что-то лучше, ніж для всіх, це буде неправильно. Чогось особливого жителям Дніпропетровщини очікувати не варто. Власне, як і всім українцям, швидких змін у житті держави. Заявили політологи та економісти в ефірі програми «Грані» на 34-му каналі. І наголосили, спершу Зеленський має сформувати свою команду в усіх ешелонах влади. А це можливо тільки після парламентських виборів. Ми парламентська президентська країна і обмежений полномочия президента внешней политикой и безопасностью. А в основном от него ждут решений в области экономики. И вот этого как раз он сделать не сможет. Утім, не прогнозують і економічної кризи, за якої долар буде по 50. Є закон України о государственному бюджеті на наступний бюджетний період, відповідно на год. Є закон України о государственному бюджеті на 2019 год, де чітко прописан курс долара на 2019 год, як його бачить правительство. Він на сьогодні записан в районі 29,3 гривень за долар. Тому в цьому контексті населення може і розраховувати. Середній годовий курс таким і буде. І наостанок відзначають, українцям вже годі сприймати кожного нового главу держави як ліки від усіх хвороб. Слишком много своих надежд, чуть ли не личных, в жизни начинают вкладывать вот голосование за президента. Президент может изменить курс развития, может изменить политическую сферу, может изменить какие-то законодательные рамки работы, но он не изменит полностью жизнь человека. Тим часом у ЦВК обробили всі електронні протоколи. За Володимира Зеленського проголосували 13,5 мільйонів українців. Офіційні результати оголосять протягом тижня. І вже на початку літа державу очолить наймолодший президент в історії України. Всеволод Прокоф'єв, Тетяна Полякова та Віктор Степанов. Деталі.